Розкритикували мера. Національна комісія з державного врегулювання у сфері енергетики назвала лист сумського міського голови некомпетентним та політичним. Йдеться про прохання Олександра Лисенка зобов'язати Суми теплоенерго зробити перерахунок тарифів з урахуванням менших питомих норм на опалення. Він каже, що хоче зобов'язати підприємство щось зробити, начебто він на нього не має вплив. При тому його ж документ спочатку свідчить про те, що він затвердив більш високий рівень питомих витрат. Коли мене критикують за те, що я звертаюся щодо зменшення, то я хочу сказати, що необґрунтована критика від НКРКП. Я надаю конструктивні пропозиції, яким чином треба працювати міській владі і НКРКП комісії, а вони сьогодні самостійно встановлюють нам тариф і ще звинувачують нас за те, що ми хочемо його зменшити. Нагадаю, комісія затвердила нові тарифи на теплоенергію, централізоване опалення та гарячу воду. Вони почнуть діяти з 1 липня. Що це означає для сумчан і які цифри вони отримують у квитанціях? Про це завтра дивіться детальний репортаж від моїх колег.